А я відео записую вже. Класно, вообще что. Вяники продаються штучки до хілоуна. Спеціально взяв так дитині, да, і на конфети. З конфетами. Ось пряночки такі спеціальні. Такі конфети із паучком і глазиком. То це вже. Не кинь, воно ж поб'ється. Я знаю, краще. Ну, знаєш, що потім... Ось теж конфетки. Не треба щось зробити. Що ще? Візьмеш торбу і піш. Ось він. На корзині вже ціна 11,95. Все, не треба, ми вже побачимо. 5 шляпа до цього дому. Кожен рік купляти нову шляпу. Нічого не купив. Отаке совкусь. Глянь на неї. Олег, зніми її, глянь. То вона надута, що я знаю. Ну, зніми її, глянь. Не хочу. Вона надута. А де ти оту носила? Що? Маску, де ти носила? Ну, всього ж вона. Та ні, не, ото красиво. А ось оце чортик такий, блин. Оце вообще кіно. Не їжиш. Красний тільки. А це з крильцем. Це вампір, кстати. Тож чортик, а це вампір. Вампірчик. Вампір, дивіться. Це вампір, теж чортик, а це вампірчик. Ну, красиво, звісно, маска обалденна. Красиво. Сики-педексики класно. Обалденна маска. Красиво дуже. Один плащик якийсь. Плащик. Що це? Ось таке. Для вампірів. Для вампірів. О, це красиво, звісно, плащик. 9,49. 9,49? Красиво. Маска, звісно. 54 таке плащик. Ну, на мале на його. Жасно, так. 86. Ну, душу приймаю. Душу приймаю. А, це для привидения. Це костюм для привидения. А ось гарбузик маленький, дивися, який кльовий, для пушистий такий, не тонкий. Ну, на світящийся гарбузик є.